закладах освіти тривають курси для цивільного населення. Для переселенців з малечою влаштовують невеликі святкові програми. Про все це будемо говорити сьогодні у випуску. З вами Дар'я Назарова і програма «ТОП». Вітаю! Медіаграмотність – навичка 21 століття. Під такою назвою у Запоріжжі запрацювала програма професійного розвитку освітян. Заняття проводять працівники Інституту журналістики КПУ. Фахівці направляють викладачів, допомагають опанувати сучасні методики та урізноманітнити онлайн-заняття з малечею. Класичний приватний університет. Тут на базі Інституту журналістики проходять заняття для вихователів дитячих садочків. Відбуваються такі онлайн-зустрічі завдяки програмі професійного розвитку з питань медіаграмотності. Програма розпочалася з 7 червня і завершується 14 червня. В умовах дії воєнного стану, коли люди знаходяться не зовсім стабільних психоемоційних станах, не рекомендовано проводити тривалі і впроваджувати тривалі програми, навантажувати теоретичними знаннями, тому ми зорієнтували програму на такий практичний аспект, в якому педагоги виконують багато практичних завдань і працюють в інтерактивному режимі з тренером. Протягом цього часу фахівці встигли провести 3 веб-інтенсиви для вихователів садочків. Вони були розраховані на те, аби підвищити рівень медіаграмотності запорізьких освітян, направити їх та продемонструвати, як навіть в режимі онлайн можна зацікавити малечу, долучити її до творчих завдань. Демонстрували, як будь-який текст, будь-яке завдання можна перетворити на класну гру з медіаграмотності. Відтак, дійсно, можна продемонструвати свої навички. Можна, наприклад, взяти будь-яку казку і обіграти її в форматі медіа, так? Озвучити її, зробити якусь певну мультиплікацію, створити з пластиліну та певних героїв, і відтак у нас вийде дійсно якийсь певний мультфільм. Тобто кожне із завдань, яке передбачає дошкільна освіта, можна перетворити в класний медіатекст, який буде сприйматися аудиторією. Діти будуть бачити себе, діти будуть бачити результат своєї роботи, і відтак це дійсно підвищить їх рівень медіаграмотності і залучить їх до творчої такої роботи. Медіаосвіта, запевняють експерти, вкрай важлива, особливо для дітей. Адже під час воєнного стану найбільше від інформаційного впливу може потерпати малеча. Та й сам процес навчання в нинішніх умовах зазнав змін, тому необхідно правильно подати матеріал, навчити дітей розрізняти інформацію. Більше того, головне завдання кожного педагога – зацікавити малюка та сформувати правильне ставлення до соцмереж. Не треба боятися соціальних мереж, не треба боятися інтернету, не треба боятися новин і всього того, що вони чують в цьому інформаційному потоці. Цим треба користуватися, вміло користуватися, задля того, щоб правильно формувати наше українське молоде дитяче покоління. Під час веб-інтенсиву директора Інституту журналістики Інну Пінчук нагородили дипломом за співпрацю та підтримку подібних проєктів. Сам інститут вже не перший рік опікується питанням медіаграмотності запорізьких освітян. Враховуючи те, що медіаосвітою ми займаємося вже протягом 20 років, то формуванням педагогів різних рівнів ми займаємося вже дуже довго. Це і вища школа, це і шкільні вчителі, і от новий наш експеримент – це робота з вихователями. Продовжувати, звичайно, потрібно, і в такому руслі необхідно і далі налаштовувати і педагогів, і вихователів, і вчителів, задля того, щоб вони і самостійно формували своє інформаційне середовище, і, сформувавши вже своє, впливали на учнів, школярів і студентів. Підвищити медіаграмотність наших педагогів, надати їм практичні навички, допомогти урізноманітнити заняття – першочергове завдання освітян. Адже саме від них залежить майбутнє становлення та розвиток наших дітей. Міннабезпека – виживання в умовах воєнного стану. Під такою назвою пройшов тренінг для учнів однієї з запорізьких шкіл. На занятті дітям розповідали, як правильно поводитись під час надзвичайних ситуацій, а також пояснювали їх подальші дії при виявленні вибухонебезпечних предметів. На базі ліцею подібні тренінги проходять вже не вперше. Головне – не просто інформувати запорізьких учнів, а надати компетентні та практичні поради при виникненні надзвичайних ситуацій. На лекціях розбирають різноманітні теми з надання першої домедичної допомоги при виникненні небезпечних ситуацій. Саме поради фахівців допоможуть та зорієнтують молодь. Особливо важливо це в нинішніх умовах.
Ці заняття вже тривають, вони вже у нас на перший місяць розпочались, вони ще з березня місяця, і проходять вони з регулярністю на різноманітні теми, які допомагають не тільки дітям, а й дорослим почувати себе більш впевненими та небезпечними у різного роду нестандартних ситуаціях, які виникають під час дії воєнного стану в нашій країні. Тренінги відвідують учні різних класів – від найменших до майбутніх випускників. Задля зручності та кращого засвоєння матеріалу всіх учасників ділять на вікові групи. Ці заняття відвідують наші учні, починаючи із другого класу були, і були і учні із 7, 8, 10, 11 класу. Взагалі ми стараємося робити таким чином, щоб на заняття відвідувала на кожне заняття певна вікова категорія учнів. Бо якщо це знаходяться учні у своїй категорії, їм легше сприймати матеріал, а також нашому консультанту легше цей матеріал доносити відповідно до специфіки той чи іншої категорії учнів. Заняття відвідують не тільки учні цього ліцею, але й діти з інших шкіл, переселенці та місцеві мешканці. Лекції проходять двічі на тиждень, проте в залежності від запиту батьків можуть проводитись додаткові заняття. Заняття у нас відвідують як наші учні школи, як і учні-переселенці, які вже навчаються на школі, так ми запрошуємо і учнів інших шкіл. Не тільки учнів, але і співробітників інших шкіл. Вони також відвідували наші заняття. А також відвідували наше заняття і місцеві мешканці та люди, які опинилися в статусі внутрішньо переміщених осіб і проживають недалеко від нашого ліцею. Взагалі заняття у нас тривають кожного вівторка та четверга, але за запитом батьків або учнів ми можемо робити додаткові заняття на ту чи іншу тематику. Серед учнів Данило. Хлопець навчається в 10 класі, вже не вперше відвідує подібні тренінги. Каже, набуті знання можуть стати у нагоді при виникненні надзвичайної ситуації. Головне – не губитися та не панікувати. Коли ти зустрічаєш міну, ти головне не панікуєш. І відійти на безпечне розстояння і визвати спеціальну службу 101. І відчепити територію чим угодно – вірьовкою, лентою. Такі заняття є важливими для місцевого населення, адже не завжди кожен може вчасно зорієнтуватися під час надзвичайних ситуацій. А набуті знання допоможуть побудувати для себе певний алгоритм дій та убезпечити себе і оточуючих. На черзі рубрика «Топ-експерт» заступник міського голови Анатолій Васюк розкаже про здобутки запорізьких школярів та успіхи наших випускників. Цьогорічні медалісти вражають і захоплюють своєю працездатністю та наполегливістю навіть у такі складні воєнні часи. Дистанційне навчання, повітряні тривоги, подекуди бойові дії – ніщо не стало на заваді навчанню. Вони принесли славу нашій громаді, адже успіх – це результат сумлінної праці, віри у власні сили, підтримки педагогів і батьків. Цього року Запоріжжя має більше випускників. Адже до закладів освіти приєдналися учні з тимчасово окупованих територій, з місць, де тривають активні бої. І незважаючи на це, ми маємо досить високі показники. Учні нашого міста отримали 154 золоті медалі, 45 срібних медалей, а 224 випускника базової загальної середньої освіти отримали дипломи з відзнакою за 9 клас. Найбільшу когорту володарів золотих медалей зростили у Вознесенівському районі міста та у Комунаровському. Найбільше володарів срібних медалей у Дніпровському районі – це 15 випускників. Дорогі випускники, вже завтра перед вами відкриваються тисячі доріг, але кожен з вас обере свій шлях. Прямуйте по ньому твердо та впевнено. Любіть Україну! Любіть наше місто, любіть і шануйте своїх батьків, йдучи за покликом вітру мрій і надій, пам'ятайте, що вас завжди чекають вдома та в рідній школі. Запоріжжя виховало вас на своїх культурних та історичних традиціях. Школа дала знання, створила вам умови для зростання і розвитку. Мені хотілося б сьогодні звернутися до батьків-випускників. Разом зі своїми вже дорослими дітьми ви переживаєте напружену пору. Весь цей час ви віддавали їм свою увагу, турботу, проводжали в школу, жили одними інтересами. А тепер допомагаєте визначити подальшу долю, ким їм стати, як жити, як працювати. Дякую вам, шановні батьки, за турботу про своїх дітей, за розуміння проблем шкіл та всебічну підтримку.
Чим освіта на варті життя і здоров'я? Під такою назвою у Запоріжжі працює міський проєкт. Так у школах проводять заняття для цивільного населення. На них мешканцям пояснюють, як правильно поводитись під час надзвичайних ситуацій, як надати першу домедичну допомогу, аби зібрати тривожну валізку. На одній з таких зустрічей побували і ми. Одна зі шкіл Шевченківського району. Тут, як і в решті, з 15 квітня працює інформаційний територіальний центр. На його базі фахівці навчають цивільне населення, проводять курси та лекції. Такі заняття в рамках діяльності територіального інформаційного центру, вони багатопрофільні, різноманітні. З 15 квітня на базі нашого територіального інформаційного центру працювали вже курси з надання першої домедичної підготовки для громади, з тактичної підготовки, основам там користування зброєю вогнепальною громада навчалася, тир працював на базі школи, такий побут була зацікавленість громади в цих курсах. Вівторка та щочетверга для громади працюють курси з надзвичайних ситуацій та мінної безпеки. Це працівники територіального інформаційного центру проводять. Щосереди, щочетверга курси з української мови «Говоримо українською», також для населення. Тому така стала робота. Зараз стабільна ситуація у місті, і освітяни виконують таку просвітницьку роль для населення. Цього разу вирішили поєднати STEM практики. Саме заняття розділили на дві частини – теоретичну та практичну. Під час другої показували експерименти та пояснювали, як в польових умовах можна очистити воду або добути полум'я. Такі навички вкрай актуальні та корисні в нинішніх умовах, зазначають учасники заходу. Дуже багато практичних знань дають навчання. Тому я настільки вдячна організаторам цієї події, скажімо так, і дуже хочеться, щоб це було частіше і більше, у більшості шкіл. Крім того, я замислилася, як голова ОСББ, що дуже потрібно робити такі запаси альтернативного палива, якоїсь довготривалої їжі, мабуть, також дрова в наших сховищах, які на сьогодні є підвали, і зробити якусь аптечку. Якщо буде потреба, хай воно нам не пригодиться. Але якщо буде потреба, хай воно буде у наших сховищах. Цього разу зустріч провели для голів та членів правління місцевих ОСББ. Учасники заходу кажуть, подібні курси актуальні, після таких уроків планують відвідати інші лекції. Тепер на черзі заняття з удосконалення української мови. Це українська мова, тому що 100% мешканців мають бажання говорити на українській. Ми всі розуміємо цю мову, але говорити немає практики, тому це дуже потрібно. Також і маса ініціатив, я навіть сама хотіла виходити до організаторів цих центрів з пропозицією якісь створювати кружки для літніх людей. Не літніх, а, скажімо, 45+, 50+, тому що на сьогодні в цій ситуації дуже важливо населенню мати якусь змогу спілкуватися, а не закриватися у своїх будинках, дивитися телебачення і накручувати себе. Тому зустріч однозначно дуже корисна. Подібні заняття у школі проходять регулярно. Відвідати їх можуть всі охочі, адже під час них мешканці не лише отримують корисну інформацію, а й практичні навички та поради з виживання в умовах воєнного стану. Містечко дитинства під такою назвою для малечі провели цілу шоу-програму в одному зі скверів Запоріжжя. На дітей чекав цікавий квест, запальні танці, пісні та веселі конкурси. Захід «Просто небо» організувала для переселенців з малечою. Детальніше про невелике свято в нашому сюжеті. Від матері доні, від батька до сина, широкі степи і поля. Розважальні програми, яскраві виступи, цікаві локації. Одна з таких – локація «Разом до перемоги». Там на малечу чекали майстер-класи та різноманітні ігри. Ми вирішили започаткувати разом з районною адміністрацією та територіальним відділом освіти Заводського району такі програми для дітей-переселенців, яких дуже багато зараз в нашому районі. І наші мешканці, і наші всі діти, які зараз не мають змоги займатися офлайн, вони приходять на цю площу разом з батьками, щоб трошки схопити якоїсь радості, якоїсь позитиву, психологічно перестроїтися в цей важкий час. Танці, пісні та інтерактивні ігри провели вихованці позашкільного навчального закладу. Для малечі також організували майстер-класи, де діти робили сувеніри, які потім забрали на пам'ять.
Тому ми вирішили, що це буде дуже доречно певний час дарувати дітям оцю всю наснагу. І як ми вийшли перший раз на ці майстер-класи, на цю програму, то було дуже багато дітей. Ніхто не очікував, що сьогодні можуть лунати пісні, діти можуть бути розмальовані. Тобто повертається якесь психологічне здоров'я. Ну, нам потрібно жити. Сьогодні в нас майстер-класи мотанка і аквагрим. Це улюблене дитяче, коли їх розмальовують, і це психологічно дуже так воно цікаво. Цікаво і потрібно. Доєднатися до свята може кожен охоче, адже подібні заходи проводять у парку регулярно. Запрошуються на цей захід діти-переселенці, діти-мешканці району. Взагалі діти, які гуляють у цьому сквері, можуть доєднатися до участі. Це майстер-класи проводяться, де проводяться заняття, проводяться інтерактивні програми, ігри з залученням театрального, циркового колективу закладу освіти. Діти з захопленням долучилися до майстер-класу і задоволенням робили аквагрим, зацікавлено спостерігали за шоу-програмою. Крім того, активно доєднувалися і до конкурсів. Ну, рисувати там більше мені подобається всього. Що мені ще подобається? Танцювати тут, подарки зараз будуть скоро. Я не рисувала, тому що ми сильні, непобедимі. Завдяки таким розважальним програмам малеча може весело і корисно проводити час на свіжому повітрі, поспілкуватися з однолітками та, головне, відволіктись від війни і на декілька годин поринути у світ дитинства. Допомогти впоратися зі складним емоційним станом, апатією або навіть депресією. В одній із запорізьких шкіл розпочалися заняття з надання першої психологічної допомоги постраждалим у надзвичайних ситуаціях. Під час зібрань цивільному населенню розповідають про методики заспокоєння людини, яка перебуває у стресовому стані. Детальніше – далі. Розпочали заняття з невеликого тесту, під час якого всі присутні повинні були оцінити свій емоційний стан. Далі фахівці ділилися власними напрацюваннями та методиками заспокоєння. Головне завдання для психологів – допомогти впоратися із напругою, побороти стрес. Тому такі зустрічі вкрай актуальні, особливо в умовах воєнного стану. Ваша допомога і мешканців міста в рамках взаємодії і реалізації проєкту територіальних інформаційних центрів – це першочергове завдання, яке треба нам налагодити. Тому що виключно у такій взаємодії, коли вас будуть навчати 64 висококваліфікованих фахівців психологічної служби міста Запоріжжя. Подібні заняття у школі проходять двічі на тиждень. Вони актуальні та дієві. Доєднатися до них можуть всі охочі. Заняття для громадян, які бажають навчитися наданню першої психологічної допомоги, будуть тривати 1-2 рази на тиждень, в залежності від, знову ж таки, потреби, запиту громади. Будуть їх проводити психологи, які в Запоріжжі пройшли навчання і наразі сьогодні є фасилітатором з надання першої психологічної допомоги. У школі збирають групу людей, з якими буде працювати практичний психолог. Він надаватиме професійні поради та презентує декілька практик, які допоможуть у стресовій ситуації. Вони будуть проводити заняття у кожному районі міста в залежності від запиту громади. Але має сформуватися група не менше 10 осіб. Як правильно допомогти людині, аби не зашкодити її психологічному стану, саме це вивчають під час тренінгів. Також психологиня зазначає, аби комплексно вирішити проблему та надати допомогу людині, ви самі повинні перебувати у ресурсному стані. В першу чергу має бути повага до прав і свобод тієї особи, якої надається допомога. В першу чергу має бути розуміння того, що завданням першої психологічної допомоги є повернення відповідальності громадської соціальної активності тій людині, яка постраждала внаслідок тої чи іншої кризової ситуації. І важливо повернути всі оці людські можливості. І також важливо бути в ресурсному стані. Тому що якщо особа, яка надає першу психологічну допомогу, не допомогла в першу чергу собі, то ми будемо мати замість однієї постраждалої особи дві. Серед відвідувачів тренінгу Тетяна. Жінка вперше відвідала подібний захід. Сьогодні вкрай важливо вміти правильно допомогти людині впоратися зі стресом та вивести її з шокового стану.
Я сьогодні була присутня на дуже чудовому заході. Я вважаю, що він був дуже корисний і позитивний. Справа в тому, що з початком війни у багатьох людей відбуваються, вони відчувають психологічний дискомфорт, проблеми. Треба якось, хочеться допомогти рідним, сусідам, друзям, які там в паніці, які занепокоєні. А завдяки сьогоднішньому заходу я отримала корисні поради, які буду використовувати у спілкуванні. Наразі в закладах освіти нашого міста проходить багато тренінгів, адже в період воєнного стану треба не забувати, що наше життя продовжується. Заняття з першої психологічної допомоги корисні. Місцеве населення має знати, як заспокоїти, надати правильну допомогу та підтримку. На цьому в мене все. З вами була Дар'я Назарова і територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень на МТМ.